На Ляудах горів очерет. У тролейбусі заспівали колядки та щедрівки. Доброго ранку, в ефірі новини, в студії Олександр Гордієнко. Два гектари спаленого очерету на річці Інгул. Рятувальники ліквідували пожежу, яка сталася 12 січня у Миколаєві. Рибалка Роман Тендерес – свідок пожежі, яка трапилась 12 січня на Аляутському півострові міста Миколаєва. Чоловік говорить, очерет горів близько години. Сиділи на рибалці біля моста. Сиділи на рибалці біля мосту. Тут, в цьому районі, десь метрів 200 звідси, туди ще в ту сторону загорілося. Пішов дим і все. Більше нічого не бачили. Потім приїхали пожежники, загасили. Вони там загасили, вони працювали, гасили біля опор лінії електропередач. Тобто працювали хлопці. Речниця головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Миколаївській області Ілляна Пацюк говорить, пожежники приїхали за 15 хвилин після виклику. Пожежа очерету на орієнтовній площі 2 гектари. Працювало два відділення 4-ї державної пожежно-рятувальної частини. О 13.26 орієнтовна локалізація на площі 2 гектари. Речниця Державної служби з надзвичайних ситуацій Миколаївської області Ілляна Пацюк говорить, ймовірна причина пожежі – необережне поводження з вогнем. Олександр Грець, Сергій Корп'ятник, новини на Суспільному, Миколаїв. 11 колядок і щедрівок заспівали у тролейбусі, який курсував другим маршрутом у Миколаєві. Захід приурочили старому новому року. Жителька Миколаєва Алла Тернавська рідко користується громадським транспортом. Розповідає, сьогодні була приємно здивована, коли сіла до тролейбуса, де діти співали святкові колядки та щедрівки. Враження чудові, діти дуже вразили. Вони співають, вони аж мокрі. Таке свято зробили для всіх людей. Горожани сідають і не вірять в свої очі, куди вони потрапили. Питають, а що це таке тут відбувається. Або думають, що вони потрапили кудись не туди і намагаються вийти, а потім заходять і знімають на камеру. Дуже такий настрій підняли зранку. Олена Ревенко – дружина водія святкового тролейбусу. Жінка говорить, поїздка на такому транспорті позитивно вплинула на її настрій. Наскільки я пам'ятаю, вже колись щось, ну, проводились такі заходи, ну а я перший раз приймаю участь у цьому. Це дуже так гарно, весело, красиво. Ну, це наші традиції, ми, ну, повинні їх шанувати, знати. Керівниця театру пісні селища міського типу Воскресенського співоче Перевесличко Наталія Чепенко говорить, у святковому колядковому тролейбусі двоє хлопців та 12 дівчат заспівали 11 колядок та щедрівок. Ангеліна Смілова – одна з дівчат, котра співає у хорі. Коли я беру в цьому участь, саме найбільше, що мені подобається, це коли ми співаємо пісні, дарувати людям радість, те, що вони, людям це подобається, вони від цього радіють, і ми від цього теж радіємо, тому що люди цим захоплюються, і нам це дуже подобається. Заступник начальника відділу автоматизації комунального підприємства «Миколаїв Електротранс» Юрій Христенко говорить, святковий тролейбус зробить два кола за маршрутом залізничний вокзал на Мив, а потім поїде до депо. Проїзд у такому тролейбусі безкоштовний. Ми присутні на дуже цікавому заході, проводжаємо старий новий рік за традицією, це вже другий рік поспіль. Це в нас святковий колядковий тролейбус за ініціативою Вікторії Москаленко, управління молодіжної політики Миколаївської міської ради та дитячого молодіжного театру. Ми проводимо цю акцію для того, щоб трішки надати городянам гарного настрою після нового року та просто показати, що можна зробити у тролейбусі. Тобто ось такий дуже яскравий, приємний захід для містян. Юрій Христенко каже, святковим тролейбусом проїхало близько 800 чоловік. Олександр Грець, Сергій Куроп'ятник, новини на Суспільному, Миколаїв. На цьому ранковий блок новин завершено. Більше інформації по обіді о 13.30. На все добре.